Виклик поліції. Екстрений виклик поліції 110. В Німеччині можна викликати поліцію за номером 110. Ти можеш набрати цей номер, навіть якщо на твоєму телефоні немає мережі. Тож в яких випадках потрібно викликати поліцію? Поліцію в Німеччині потрібно викликати, коли сталася якась небезпечна ситуація. Ти бачиш загрозу життя або нещасний випадок. Кримінальні злочини. Що ти повинен сказати, коли ти зателефонував в поліцію? По-перше, треба сказати, хто дзвонить. Представся, назви своє ім'я та прізвище. Потім, що сталося? Опиши коротко ситуацію. Де це сталося? Наприклад, номер будинку та вулиці, та назва вулиці. Якщо це сталося десь у парку, будь ласка, опиши місцевість, щоб поліція могла приїхати туди, куди потрібно. Коли це сталося? Якщо ти можеш сказати час, коли це сталося. Якщо ти не говориш німецькою, спробуй розказати ситуацію англійською мовою. Якщо ти бачиш, наприклад, якусь аварію, то спробуй вживати слова, які ти знаєш, короткі слова, наприклад, Unfall, Hilfe, Schnell. Після того, як ти це повідомив, опиши місцевість, де це сталося. Це дуже важливо для поліції. Також для поліції дуже важливо, щоб ти залишався на зв'язку, щоб поліція, якщо в неї виникнуть якісь запитання, могла тобі зателефонувати. У нетермінових випадках ви можете просто звернутися до місцевого відділу поліції. Адресу та телефон місцевого відділу поліції ви можете дізнатися в Гуглі, якщо ви в пошуку введете «Поліція Франкфурт am Main». Там ви знайдете адресу, ви можете понести туди заяву або скаргу. Спілкування з поліцією. Ніяких настирливих дзвінків чи хибних тривог. Переконайся, що ти телефонуєш за номером 110 лише у надзвичайних ситуаціях, таких як нещасний випадок, злочин або загроза життя. Твій телефонний дзвінок може врятувати комусь життя, тому не вагайся. Водночас дуже важливо уникати зловживання номерами екстрених служб. В Німеччині це карається законом. Ви можете отримати штраф чи навіть ув'язнення. Тому не зловживайте номерами екстрених служб. Телефонуйте туди тільки у справжніх екстрених ситуаціях. Ніякого хабарництва. У Німеччині не прийнято та навіть заборонено давати хабарі. Якщо ти хочеш, наприклад, подякувати поліцейському, запропонувати йому якийсь подарунок, щоб уникнути штрафу, або якось вплинути на ситуацію. Дуже важлива співпраця з поліцейськими. Тому не варто ображати поліцію, не варто перешкоджати діям поліції. Якщо тебе просять показати папери, то, будь ласка, пред'яви їх. Повага та співпраця з поліцією допомагають їй виконувати свої обов'язки ефективно та безпечно.